Зараз з цієї ржавої штучки я зроблю приспособку для ось цього складного місця на арметі. Ось так виглядає зроблена приспособа. Ось по формі цієї штучки. У приспособи одразу є трохи намічений такий холмик для майбутнього ребра. А ось так виглядає чорнова заготовка, зроблена з допомогою цієї штучки. Бачите, вже якесь ребро намічене. Такий нерівний край, тому що викрійка не підігнана. Треба зробити 2-3 таких детальки. І тоді можна буде скоригувати викрійку. Так, щоб після того, як ми робимо ребро, ось бачите, видно зараз десь, щоб було на світлі видно гарно, щоб край після ребра був рівніший. Так, наш купол. Кладемо його і прикладаємося. Ну, щось таке вже цікаве вимальовується. Ще треба знайти правильне місце для цієї детальки, але вже можна зрозуміти, що це за шолом у нас виходить. Цікаве питання до вас. Чи чули ви коли-небудь в Україні про такі, якби, гуртки для дорослих, там, де ви займаєтесь якимось ремісництвом, про яке мріяли з давних давен або з дитинства, але по якихось причинах в дитинстві ви цим не позаймалися, але вирішили позайматися в дорослому віці. Ну, наприклад, я знаю, що багато людей там мріяли кувати, але до цього не дійшло, і іноді у людей буває час натхнення, щоб таким просто позайматися як для себе, тобто як хобі, як гурток. Я насправді трошечки вдохновився зарубіжними блогерами закордонними. Побачив багато різноманітних таких варіантів, коли реально приходять дорослі. Наприклад, і в Польщі я бачив Rextorn Studio, здається. Причеплю посилання під відео в описі. Вони займаються чеканкою і бачив, що вони збирали там людей, там дорослу групу і чогось навчали. І дорослих, і дітей. Чи знаєте ви такі приклади в Україні? Це перше. По-друге, чи було би цікаво, ну, як думаєте, чи було би цікаво вам або вашим знайомим, наприклад, гурток по створенню обладунків? Це не на зараз, просто так, чисто думки на майбутнє. Чи може це когось зацікавити? Але, звичайно ж, такий івент не може бути безкоштовним, тому що майстерня, вона дорога. І щоб вона функціонувала, в неї треба постійно вкладати, оновлювати, слідкувати, ремонтувати і так далі, так далі. Це таке важке питання, насправді. Також бачив приклади, як це реалізується в Штатах. Багато разів бачив, як в кузню приходить група дорослих і є там майстер або навіть двоє, які показують, розказують, і людина робить там ніж або сокиру собі власними руцями. І здається, це дуже круто. Чи можливо в наших краях це, типу, недоречно, тому що у людей, в принципі, мало грошей, і майстри і так єлі-єлі виживають, і якось намагаються заробити, аби хоч собі щось заробити, а навіть не можуть думати про... Ну, немає можливості думати про якісь гуртки, де ти когось навчаєш, і так, щоб це було фінансово якось вигідно. Мені спало на думку, що в майбутньому, не зараз, якщо продумати якийсь нескладний елемент обладунку, можливо, якийсь шолом по типу нормандського або склепаного каркасного, або якусь простий нагрудник, ну, частину кіраси, передню частину, то таку деталь людина в теорії могла би зробити там за 2, 3, можливо 4 дні. Питання
в тому, чи буде це цікаво, чи буде набиратися достатня кількість людей, які готові приходити і щось таке майструвати. З іншого боку, одразу виникають питання, а що робити з технікою безпеки, бо іноді бувають люди, яким трошечки лячно навіть молоток давати в руки, бо собі повідбиває і сусіду повідбиває, а не кажучи вже про якісь більш серйозніші інструменти. В принципі, я навіть думав над варіантом, що можливо нарізку, наприклад, щоб вони не робили такі учні на гуртку, а чисто стукали. Собі по руці важковато стукнути, хоча можна, але не треба. Чому мені лячно давати нарізку, бо там болгарка, якщо людина зовсім ніколи не працювала нею, є високий шанс, що болгарочку з відрізним кругом заклинить, болгарочку вирве з рук і вона полетить непонятно куди. І хорошо, аби кудись просто в стінку і на пол. А можеш полетіти і до когось в обличчя і так далі. Тому це такий стрьомний момент. Але щось виковувати, вибивати, рихтувати, збирати, це вже не таке прямо, без молота, без преси, тобто руцями. Це не таке щось страшне, бо під молот лізти теж треба трошечки, щоб людина вже щось тямила, да й під прес теж, бо десь задуматись, задивитись на якусь фігню, сунуть пальці під бойок і все. І привіт, награлися на дорослому гуртку. Зазвичай така ідея навштовхується на думку, що просто не буде людей готових витрачати час на такий типу гурток, а тим більше не буде людей, які будуть готові витрачати ще й гроші на такий гурток. Якщо у вас є приклади схожих гуртків в Україні, можете мені накидати. Я подивлюсь хоча б, як у них взаємодіє це все з учнями, з дорослими. Наскільки це фінансово тягне по грошах, наскільки люди готові на це вкладати гроші. В Польщі зустрічаються такі варіанти. В Америці зустрічаються такі варіанти. То я і подумав, що у нас? Можна і у нас щось таке організувати, як мінімум подумати. Наприклад, ось канал на Ютубі Rextorn, вони зробили ось такий шолом крутий. І дійсно, це реально крута ідея, яку я, мабуть, трошки підворую. Дивіться, дуже класно, мені дуже подобається, що є обличчя спереду, а також обличчя з боків. Це просто бомба, блін. І саме цікаве, це реально можна зробити бугуртооптимальним. І саме цікаве, що його будуть банити на якомусь HMB або WHMES, або якась ще хрінь, яка підтримується і фінансується, наскільки мені відомо, російськими грошима. Воно нам нахер не треба. До речі, ця HMB була надто розвинена, крім того, що у них було дуже багато грошей, але ще завдяки тому, що вони просто жили без конкуренції. І я вважаю, що у нас повинна бути створена якась ліга, яка буде конкурувати з цією фігньою. І, на мою думку, там повинні бути фентезі-обладунки. Можливо, я ж помиляюся, це треба обговорювати, але я вбачаю, що ось такі обладунки привернуть набагато більше уваги до до такого проєкту. Повертаємось до Rextorn Studio. Ось таке вони роблять, тобто не на гуртках, це роблять майстри, які з цієї студії, але у них можна побачити, ось, бачимо, дивіться, тут у них якась виставка, де дітки і дорослі, мабуть, щось таке простеньке роблять. Це чеканка, дійсно в чеканці можна знайти якісь такі варіанти, щоб робити нескладне, за півгодинки поробили і щось вже отримали, бо, наприклад, шолом зробити це не півгодинки в будь-якому випадку. Якийсь елемент обладунку, який буде цікавий, це теж не півгодинки. А тут, можливо, в цьому випадку простіше, хоча, можливо, я ніколи просто не думав над варіантами простого чогось,
що буде і цікаво, і просто зробити, і швидко, і навіть зможе зробити якийсь підліток. Треба подумати. Ну, ось так вони роблять, і у них там десь є навіть і Facebook, Instagram, і десь я бачив навіть обяви, що вони там набирають, наприклад, групу на те, щоб провести такий гурток. І дуже цікаво. Або є ще польський ютубер, Трольський, якщо я правильно прочитав, і ось відео у нього Трольський Knife Making Academy, тобто Академія виробництва ножів. І реально круто, він тут розказує, показує, потім дивіться, яка студія, офігеть, бліна, це дуже круто. І наскільки я зрозумів, оці мужики роблять собі ножі. Прикиньте, як круто. Прийшов, тобі все готове, пояснюють, і ти там робиш. Ну, це наскільки я зрозумів, бо я не дуже розумію і польську, і... Коротше, подивіться, цей відос дуже цікаво, і реально так затишно зроблена майстерня, ну, реально круто. Ось він тут щось розказує. Обладнані місця з гарним освітленням, все гарненько. Ось люди роблять щось показують. Де. Ось якийсь ножик показує. Ну, класно. Посилання теж буде в описі. Дивіться, як круто. І студіо написано, прям от приходиш, там займаєшся. Ось сам ніж. І непоганий ніж, до речі. Непогано зроблений. Дійсно. Класно. Ось. В общем, YouTube розширює кругозор, дає можливість подивитися, як живуть люди за кордоном, в Польщі, в Америці і в інших странах. Дуже цікаво. До речі, нещодавно наткнувся на багато відео індусів, як вони роблять ковку. Там реально іноді прям рівень якогось середньовіччя, тільки те, що у них є пневмомолот, наприклад. Але у них дуже багато крутих ідей, які я просто піддивився і хочу їх тепер використати. Тобто інтернет так реально розширює кругозор. Це дуже круто. Дякую Збройним силам України за те, що маю можливість працювати. Основний контент буде в описі під відео. Він є українською і англійською озвучкою, якщо ви не знали. Хоча я сумніваюся, що на цьому каналі є хтось, хто не знає мій основний контент. Всім дякую, всім до побачення.